У нумерології 7 вважається головним і найбільш могутнім числом, а збіг чисел посилює енергетику. Нумерологи відзначають, сьогоднішня дата завдяки наявності двох сімок може стати максимально сприятливою для змін у житті. Щаслива вона для тих людей, які розуміють єдність духовного і матеріального. Вона відкриває якраз портал, коли наша свідомість поєднується з нашою підсвідомістю. І таким чином у нас формується число 14, тобто формується нова форма свідомості, нова форма існування, і вона призводить до якихось кардинальних змін. Спектр змін від бажання самопізнання та самоаналізу до розуміння власних здібностей і можливостей. Є своє значення і у двійки, головної цифри нинішнього року. В астрономерології сімка, одне із її, так сказати, значень, є дим. Дим як передвісник вогню. А двійка у нас символізує воду. Сьогодні день сприятливий для подорожей і знайомств, говорять нумерологи. А наявність ідей та цілеспрямованості допоможуть у запланованих справах. Цей день у нас день не тільки під числом 7, а й під числом 9. Коли ми складемо усі цифри цієї дати, ми отримаємо число 18. 18 у сумі нам дає дев'ятку. У нас будуть ідеї, у нас буде величезна цілеспрямованість і все те, що ви задумували, можливо, навіть попередні 7 днів, дуже легко сьогодні реалізувати. А от конфліктувати цього дня не радить ніхто, оскільки це нівелює можливості сімки. Обережність зі своїми емоціями та витратами – запорука здійснення планів та навіть збереження стосунків, говорять нумерологи. Вікторія Добровольська, Валерія Косигіна, «Цей день».